Час новин на Суспільному. В студії Ірина Сватула. Вітаю. Начальниця відділу з питань управління об'єктами спільної власності виконавчого апарату обласної ради Мирослава Якимчук прокоментувала рішення депутатів об'єднати обласну дитячу лікарню з перинатальним центром. Нагадаємо, напередодні на 28-й сесії обласної ради депутати проголосували за об'єднання лікарні і перинатального центру в одну медичну установу – обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства. За припинення діяльності обласної лікарні як окремої медичної установи проголосували 34 депутати. Мирослава Якимчук висловила офіційну позицію апарату обласної ради щодо цього питання. Ми, як відділ, який здійснює управління майном обласної комунальної власності, можемо пропонувати голові обласної ради вирішення певним чином певних питань. Тому розробником цього рішення є відділ, суб'єктом внесення його на чергову сесію є голова обласної ради. Питання обговорювалося дійсно на профільних комісіях, воно обговорювалося і на комісії майновій. Єдине, що з 5 чоловік на першому засіданні це рішення підтримало, проект рішення підтримало 3 чоловік, один утримався, один був проти. І повторно питання було зняте на доопрацювання. Перинатальний центр, ну, на порядок заклад вищий по обладнанню, по наданню послуг і по, ну, фактично, ну, дуже потужний заклад і унікальний взагалі по своїм функціям і наданню медичної послуги. На будівництво цього об'єкту було витрачено більше 200 мільйонів гривень із обласного бюджету, в тому числі із державного бюджету. Які цифри були видатки по минулому року так на обласну лікарню? Скільки обласна рада виділяла грошей на ті ж капітальні ремонти, на не скажу. Як розповів директор дитячої лікарні Сергій Ляшенко, персонал медичного закладу проти реорганізації. Це нонсенс, такого нема в Україні. Ми відповідаємо за дитячу допомогу населенню Волині. Одні монополістично відповідаємо повністю за дитячу допомогу. Перинатальний центр, в першу чергу, це породіллі, це доросла допомога, а потім вже дитяча допомога. Навантаження, якщо скоротять медперсонал на лікаря, збільшиться, плюс треба буде обслуговувати ще перинатальний центр, це так само наші спеціалісти, це подвоїться наша робота. От, ну і ми, наш колектив вважає недоцільним отаке от зменшення об'єднання практично за рахунок скорочення нашого медперсоналу, тому що у нас єдина установа в місті. Не можна прирівнювати нас до інших областей, де говорять, що по всій Україні йде скорочення, об'єднання медустанов. Ну, ми поза конкуренцією в зв'язку з тим, що в нас єдина дитяча установа. Зі слів Мирослава Якимчук, це не останнє об'єднання медичних закладів в області. Каже, у зв'язку з медичною реформою Волинь не має фінансової спроможності утримувати нині існуючі медичні установи. На реорганізацію обласної дитячої лікарні і перинатального центру, говорить посадовиця, необхідно не менше 2 місяців. Керівниця перинатального центру Ірина Горавська погодилася озвучити свою позицію щодо рішення депутатів наступного тижня. Мешканці міста Ківерці платитимуть за воду утричі дорожче. Про це розповіла ківерчанка Світлана Пелюх. Каже, сьогодні останній день, коли можна заплатити за старим тарифом, якщо жителі переуклали договір із Ківерцівською дільницею водопостачання Рівненсько-Тернопільського територіального управління «Укрзалізниці». Від ранку на Ківерцівській дільниці черга, щоб укласти договори. Якщо був куб 8,33, тепер буде 25,64. Якщо, допустимо, я використовувала 10 кубів 83 гривні, тепер прийдеться мені 256,40 використовувати. Але це ще не все. Справа в тому, що в нас йдуть дитячі садочки, що в нас йдуть школи, все. І це, як би там не було, де йде вода, це ж все буде підніматися. Розумієте? Якщо в садочок ми там платимо зараз за дітей 500 гривень,
От я за внуків плачу місяць 500 гривень. Якщо вода підніметься, відповідно підніметься, це треба буде ще більше платити. Як прийшлося нам, прорвало трубу, ніхто один день, три дні, чотири дні ніхто не приходив. Ми самі тоді організувалися, знову покупляли мухти, те все покупляли і п'ять зробили самі. А вони з нас такі гроші зараз, тарифи такі. За що ми маємо платити? За свої труби, те, що ми все вложили. Вони повинні нам ще безплатну воду давати. Питання води в Ківерцях стоїть досить актуальне. Через те, що дійсно труби і сама система досить стара, насоси виходять з ладу досить часто. Зараз та вода, розумієте, знаєш, ну ніби вона так вкусна, а каструля чи чайник, відро поставиш, за ніч воно кром біле щось робиться. Зношені труби, ось що основа, вода чиста йде, то ж землі качають. А труби зношені, то все зношене, та нічого не вкладається. А 25 давай зараз. Для кого? Щоб їм зарплати по 100 тисяч. Нагадаємо, від 4 лютого постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, встановлені нові тарифи на водопостачання. Більше про це розповімо у наступних випусках новин. Верховний суд визнав незаконними дії Луцької міської ради. Речниця прокуратури області Наталія Мурахевич розповіла, що місцеві органи самоврядування зменшив приватному підприємству «Луцький домобудівельний комбінат» пайову участь у розвитку інфраструктури міста. Так, місцевий бюджет недоотримав понад 1 мільйон гривень. Нині підприємство повинно їх сплатити. Луцька міська рада безпідставно зменшила будівельному комбінату кошти пайової участі у сумі понад 1 мільйон гривень у зв'язку з проведенням ним робіт із реконструкції парку на розі вулиць Коняки-Нагордійок в обласному центрі Волині. За результатами розгляду цієї справи рішенням суду першої інстанції позовні вимоги прокурора були задоволені, визнано недійсною додаткову угоду до договору пайової участі, а також визнано, що ці кошти були зменшені незаконно. Підприємство оскаржило це рішення в апеляційному, а потім в касаційному порядку, але суди всіх інстанцій пристали на позицію прокуратури, відмовили в задоволенні скарг забудовників, і зараз ці кошти в сумі понад 1 мільйон гривень надійдуть до бюджету міста. У Луцьку зрізали дерева вздовж пішохідної доріжки неподалік вулиці Сухомлинського, розповідає пенсіонерка Надія, яка живе поряд. Свого прізвища жінка не назвала. Мені жалко було. Того, що в нас зараз йдеш, клімат же, то ми холодочка ж не буде. А то таки йдеш, такий колодочок, ще буде стояти. Ми комусь воно мішали. Священник Володимир Яцишин каже, що пішохідна доріжка належить до території храму Всіх Святих Землі Волинської та показує документ, у якому йому є дозвіл зрізати 30 дерев. Він каже, що після цього двічі приїжджали поліцейські брати свідчення, бо скаржилися люди. Бачите, якщо нормальне дерево, одне, друге, воно залишилось. От, тільки в основному, які були в аварійному стані, що могли на когось упасти, і була проблема. Ну, і ця проблема ще потім сказали, що ми винуваті, тому що це територія храму Всіх Святих Землі Волинської. От, тому було прийнято рішення, щоб їх видалити і далі там все облагородити. Я от з вами говорив, чоловік має пожертвувати ялинки, сосни, щоб гарно в ряд там посадити. От, зробити якусь стояночку там, тому що машин багато приїжджає. За коментарем у відділ екології Луцкради і департамент житлово-комунального господарства Суспільне зверталося за поясненням напередодні упродовж робочого дня. Думки усіх сторін цієї ситуації озвучимо в наступних випусках новин. У Нововолинському, Володимирі-Волинському, Ковальському та Луцькому радцях сьогодні одружуватимуть до опівночі. Тут стартувала акція «Кохання поза часом», розповіла Суспільному керівниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області управління державної реєстрації Антоніна Кратік. Каже, на Волині таку акцію проводять утретє. Музика.
цей день відділи працюють з 8 до 24 години. Ну, в 2018 році було зареєстровано в рамках цього заходу 97 пар і 22 в рамках шлюбу за добу. В 2018 році 75, і в цьому році теж подано 75 заяв і 12 в рамках шлюбу за добу. Із парами, які вирішили одружитися цього дня, поспілкувалися журналісти Суспільного. Більше про це розповімо у наступних випусках новин. А на цьому я з вами прощаюся. Більше новин дивіться у вечірніх випусках. Лишайтеся на каналі UA Волинь. Гарного вам дня!